Хочу вам представити свого товариша, компаньйона, який насправді був і є архітектором цього всього комплексу, і який був з самого початку тут. І зараз ми вже майже на фініші, все готове для того, щоб вирощувати рослини. Все готово для запуску бізнесу. Олег, пару слів, якщо хочеш, скажи, чим займався, скільки часу тут проводив. Така справа, яка захопила нас разом з Андрієм, ну це завдяки його ініціативі, його, так сказати, наполегливості. Ми поставили собі за мету створити перші такі от тепличні господарства, ну, на базі вже існуючих приміщень. Що я хочу окремо, зазначити, то ключова тут є інженерні мережі, які відповідають вимогам по вирощуванню самим вибагливим вимогам, які тільки можуть бути для рослин, в тому числі і то, що наш проєкт сьогодні присвячений конопляним рослинам. Окрема вимога до приміщень – це наявність, згідно вимог управління охорони поліції, наркоконтролю, відеонагляду, згідно цього закону, який підписав Зеленський 13 лютого, має бути відеонагляд і має бути ідентифікаційний код для кожної рослини. Це дуже важливо. Забезпечити всі ці умови, це треба мати відповідні інженерні мережі, як зовнішні, так і внутрішні. Тому багато часу у нас пішло на те, щоб створити ці мережі з опалення, з електрозабезпечення, резервні джерела. І все це складається в такий пакет, як ноу-хау. І я можу без перебільшення стверджувати, що таких фахівців, як Андрій, ну і я біля нього навчився багато чому, нема в Україні. І я вважаю, що це напрямок дуже перспективний, і ми його будемо розвивати в подальшому. Да. Так що, якщо вам потрібні послуги з проєктування такого бізнесу, звертайтесь, і ми вам порадимо, зробимо, що зможемо, що знаємо. А в принципі, знаємо багато. Все, пока.